все з нуля збиралося. Рама зроблена просто з труб і з цього желіза. Кольоса скуплялися на цьому на базарі, це з-під тачки кольоса. Бак з-під мопеда. Руль обичний москвичовський. Мотор з-під верховини, черіги, щось таке. 30 кубів. Підшипники вон йдуть на кольоса замість тяг, виходить. Ну і педалі обичні, самі варилися. Так, учень Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Ілля Попик говорить про автомобіль карт, який він разом із командою склав за 2 тижні. Машина створювалася за давніми кресленнями, розповів напарник Іллі, майбутній токар автослюсар Денис Скородумов. Це в нас іменно ретро-кар, не такий, який може виступати там на змаганнях або ще десь з кимось соревнуватись. Він більш такий, щоб провірити, як це робиться своїми руками повністю. По суті, маленька модель автомобіля. Допомагав учням створити автомобіль карт майстер виробничого навчання Олександр Холодюк. Розповідає про особливість раритетної моделі. Всі картинги перші починалися з ретро, були двохтактні двигуни, так як в нас, так як от ми це зробили, представили от наші хлопці. Видно, що там більш ручна робота. Команда піднімає авто і несе його на майданчик для презентації в обласному проєкті «Конструктор картингу», який у Хмельницькому започаткували 3 місяці тому. Розповів один з його організаторів, директор обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Михайло Маринюк. Коли ми почали розробляти даний проєкт, дуже багато зацікавилося дітей, дуже багато зацікавилося організацій, які хотіли долучитися до цього проєкту. Вже роки. Ми перші в Україні, хто запустив такий цікавий пілотний проект. Презентація авто, за словами Михайла Маринюка, 5-й етап проєкту. На 4 попередніх учасники обговорювали, обирали та майстрували машини. На участь у проєкті, розповів Михайло Маринюк, заявлені конструктори 9 картів. На презентації показані 5 із них. Модернізовану модель карти презентує команда Летичівського центру творчості дітей і юнацтва. Керівник технічних гуртків центру Віталій Одриховський говорить, машина заднопривідна і має 10 кінських сил. Сама модель картинга заводська. Ми дещо модернізували систему живлення і систему привода на задню вісь, що покращило його характеристики і маневреність. Обкатати карти учасники проєкту «Конструктор картингу», за словами одного з його організаторів Михайла Маринюка, зможуть 2 червня. На тоді запланований завершальний етап проєкту. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.